Чемпіонат із риболовлі відбувся у Черкасах. Змагалися спортсмени-рибалки з усієї України. Ловили винятково хижі види. Хто виявився кращим і з яким результатом, знає Яна Ломаренко. 22 екіпажі вирушають на лови. У них попереду 8 годин суцільної риболовлі. Човни займають рибні місця, які спортсмени обрали під час тренувального запливу. Але, як виявилося, риба дочекалася не всіх. У нас наші наработані на тренуваннях місця там не сработали. Тому прийшлося трохи відклонятися від плану. Ну, нічого, це удача. Ну, прежде всього, це спілкування з природою. Така медитація свого роду. За умовами змагання вудити мають лише підводних хижаків – щоку, судака та окуня. Цю рибу впіймати найважче, а для того, аби її приманити, кожен має свій секрет. І щучі місця, і проводка та ж сама, і приманки знати, які попору подати. Це мистецтво. Взагалі, заставить клювати живу рибу на іскусну рибу. У фіналі змагань рибалки сходять на берег із трофеями. Рибу з човнів на зважування виносять у спеціальних сумках з аерацією. Якщо риба загине, її не внесуть до рахунку рибалки. Змагання Української риболовної ліги проводять у четверте. Цьогоріч серед учасників як світові чемпіони з риболовлі, так і любителі. Замечательно, увлекательно, дуже багато драк. Ще коли-то в дитинстві, це заслуга, мабуть, дідусі все-таки. Привіла любов к природі, к річці і к щуці. Цього разу найчастіше на гачок потрапляла щука. Найважчою стала рибина за важки понад 8 кілограмів. Але це для змагань не рекорд. Тут, в Черкасах, був поставлений рекорд України, який занесено в Національний реєстр рекордів України. Це щука 13380, якщо я не помиляюсь, саме тут. Взагалі, Черкаси – це риб'я ще Ельдорадо і щучі Ельдорадо. За 16 годин турніру команди зловили 155 рибин загальною вагою 270 кілограмів. Ну, от у нас тут лежить лінійка, по якій я приймаю рибу, я смотрю. От сьогодні були риби, які перевищали метр. Але після зважування усіх вускатих випустять назад у Дніпро, бо аж стільки риби задля розваги знищувати не хочуть. Привернути увагу до зеленого туризму на Черкащині. І такі змагання привертають увагу до цього. Вони виховують людей. В першу чергу міняє свідомість, тому що люди приїжджають, ловлять рибу і її випускають. Це задоволення від спілкування з природою, від риболовлі. Переможці етапу впіймали 46 кілограмів риби. Вони продовжать змагання за звання найкращих рибалок року вже у Херсоні. У листопаді там відбудеться фінальний етап чемпіонату. На п'ятірку найкращих екіпажів чекає грошовий приз від 20 до 100 тисяч гривень та подарунки. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаси, 5 канал. Твій український.